Всім привіт! З вами Валерій, і сьогодні ми поговоримо про одну з моїх улюблених вправ для підготовки до гірських лиж. Падати на лижах, але не впасти. Як це, навіщо, коли, для чого? Зараз навчимося робити це без лиж, а взимку з лижами. Поїхали. Ми з вами працюємо над вправами, які будуть корисними на гірських лижах. Значить, перший момент, що ми робимо, так як я говорю у своїх відео постійно, на заняттях своїх, ми падаємо з повороту в поворот, або перелітаємо з повороту в поворот. Давайте ми зараз з вами спробуємо один із способів, як це можна зробити без лиж влітку, осінню, взагалі, коли ми готуємось до сезону. Все дуже просто. Знаходимо собі об'єкт, на який ми могли б опертися. Приблизна висота об'єкту – це десь рівень моїх грудей, рівень мого тазу. Що ми робимо далі? Значить, ми обираємо собі дистанцію оптимальну, щоб відійти від цього об'єкту. Далі, значить, приймаємо положення, яке в нас виходить наприкінці попереднього повороту. Значить, уявимо, що я їду на лижах. Стівочка приблизно ось така. Ну, вона буде, звісно, відрізнятися, але приблизно ось така стівочка. Давайте далі. Значить, при переході в новий поворот, так, я їду зараз поворот наліво. Поворот наліво мій йде, хочу їхати направо. Значить, при перекантовці направо, в кінці мого попереднього повороту, в кінці повороту наліво, в кінці повороту наліво, мої лижі їдуть ще наліво, так? Лижі закантовані внизу, вони їдуть наліво. При цьому мій корпус вже зорієнтований в напрямку нового повороту. Лижі закінчують старий поворот, вони йдуть наліво, корпус вже готовий до нового повороту. Корпус готовий, руки, корпус, таз розвернутий, бачимо, так? Саме таке положення лижників ви можете побачити на картинках, коли дивитесь. До перекантовки моє положення корпусу ось таке. Далі що я роблю? Послаблюю тиск, своїми стопами починаю змінювати канти. Роблю рух з мого відео. Роблю цей рух. Мене звідси прижимає що? Центробіжна сила. В моєму відео дивимося. Вона мене прижимає, вона мене перекидає через лижі, так? І закидає мене в новий поворот. Тобто я виконав падіння в новий поворот. Перелетів в новий поворот. Те, про що я завжди говорю. Що ми робимо зараз? Ми вчимося саме оце падіння імітувати, зробити якось. Ще раз. Їду поворот наліво, їду так. Кінець цього повороту. Хочу їхати направо. Я стопом змінюю канти. Падаю. Знову. З цього положення стопами змінюю канти. Падаю. Знову. Стопами змінюю канти. Падаю. Тут ми також додаємо рух із мого відео, там, де я вам показую, як ми можемо тренувати свої м'язи для того, щоб виконувати другу, третю фазу повороту. Тому що в першій фазі ми що робимо? Ми виконуємо падіння, падаємо якомога далі від лиж, так? Далі в наступних фазах ми починаємо прижиматися. Дивіться моє відео, будете все знати. Дякую за лайк, поїхали.